Маріуполь – півмільйонне місто на березі Азовського моря. Воно опинилося на межі українських територій. За 15-20 кілометрів територія, контроль над якою все не може відновити український уряд. А у Маріуполі – українська влада. По всій зоні АТО на трасах чимало постів. На них доволі часто можна зустріти охоронців із Полтавщини. В одному з їх підрозділів нещодавно відбувся концерт. Приїхали гості з Полтави. Серед гостей – артисти творчого центру «Арсенал», представники школи номер 10 та організатори поїздки волонтери Полтавської громади «Разом». Серед подарунків і ті, що духовно підтримуватимуть. Збірка віршів Катерини Каліниченко, обереги, наповнені духмяними травами Полтавщини, вироби гуртка бібліотеки номер 7 і вишивки громадської діячки Зої Коваленко із серії «Шевченки-Адам». Про політику воїни розмірковувати не дуже люблять. Не дуже багато від них почуєш і про труднощі їхньої служби. А гостям дуже зраділи. До того ж, напередодні доволі нового, але своєчасного свята – Дня захисника України. Та должно бути якесь своє, а не чуже. Та й все. Ви кажете, що тут створили прямо земля Сополтавська. Так. Хто туди входить? Всі полтавчани. Тут їх багато? Було багатенько, є. Тут всі дружно, хлопці живуть. Ніхто нікого не ображає, не знущається, все. Як одна велика сім'я ми тут. Нема дідусів. Немає. Воїни розповідали, що відчутне поліпшення справ із забезпеченням наших збройних сил. Власне харчуванням у звичайних їдальнях військових частин члени делегації Полтавщини залишилися задоволеними. У нас озброєння більш оновилася, техніка все більш оновилася, є нові зразки техніки. Також сам наш рідний завод КРАЗ, який випускає багато бронетехніки, випустив нам на озброєння, її передали. До речі, пан Олександр також із Полтавщини, як і Віктор Мороз, командир взводу розвідників, із Майдану добровільно потрапив до зони АТО. Планую повернутися після перемоги, яка буде за нами. Після закінчення війни. Я контрактник, і контракт підписаний до закінчення АТО. Незабаром частині пана Мороза присвоюють звання одного із 3 бійців, які загинули, виконуючи свій військовий обов'язок. Праця розвідника небезпечна. Про це знає командир роти з позивним «Бджілка». Має диплом історичного факультету Полтавського педуніверситету, але сам корінний донеччанин. В нашем подразделении довольно-таки немало людей, как самого Донецка, так и с области, которые на стороне правды. Хочу выразить благодарность творческому центру «Арсенал», волонтерам города Полтавы за предоставленный нам праздничный концерт. Кроме того, хочу выразить отдельную благодарность полтавчанам-волонтерам Раверу Александру Юрьевичу и его семье, и без руку Денису за помощь, которую они оказывают нашему подразделению. Село, де нині дислокований підрозділ «Бджола», за 6 кілометрів від противника. Саме у цьому селі і завершили свій маршрут перед поверненням додому полтавські волонтери. Цю поїздку допоміг організувати Білоконь Микола Іванович управляючими ділами облдержадміністрації, Департамент інфраструктури Біліков і Гайдар помогли, і водії Гадяцького АТП пан Григорій і пан Віктор. Такі зустрічі всім дарують задоволення, але волонтери говорять, що все важче збирати допомогу для воїнів серед населення. Хоча вона все ще дуже потрібна. Наприклад, зараз напередодні зими особливо чекають теплий одяг та буржуйки.